Сезон спалювання сухої трави та листя розпочався, хоча робити це суворо заборонено та відповідальність за ці дії передбачена законом. Люди все одно продовжують підпалювати розсилені залишки та цим самим наражати на небезпеку своє здоров'я і погіршувати екологічну ситуацію в цілому. Екологи б'ють на сполох, адже ситуація може стати критичною. Пропонуємо для всіх не робити такої біди, як спалювати листя і так далі. Натомість рятівним містком таким може бути компостна яма. Вона має дуже багато функцій. Ну, по-перше, ви зберігаєте довкілля, тому що не палите самі території, де вони проростали і так далі. Ні зелень, ні врожаї, які у вас були сільськогосподарських культур, ні тим паче листя. Вирішити проблеми з сухим листям і травою можна значно безпечнішим, а головне – екологічним методом. Наприклад, створити компостер. Що це за компостні ями? Тобто все, що зібрано з довкілля, робиться шари. Шар землі, шар ґрунту, шар цих же листів, шар землі, ґрунту. Можна і підживлювати, можна підливати деякі добрива для того, щоб внутрішні потім мікроби, які там будуть жити, мікроорганізми, черв'ячки, що дуже позитивно для цього, і інші безхребетні організми могли перероблювати ці компости. І воно потім буде добривом, органічним добривом. Рік достатньо для того, щоб перша порція вже була готовою. Але можна і 3-4 роки визбирати, і тоді воно більш аргументованим буде, більш таким прогресивним, таким добривом. І ним потім навесні удобрювати у нас навчально-дослідні ділянки, у людей підсобні господарства, фермерські господарства, свої господарства. Це дуже великий дає плюс. Перше, рятуємо природу. Друге, робимо такі кроки до оптимізації роботи на сільськогосподарських угіддях. Чоловік розповідає, що органічним, власноручно створеним добривом вони підживлюють рослини, що позитивно впливає на екологію та приносить насадженням користь. Багато унікальних рослин. Також підживляємо їх щорічно, підживляємо своїм компостом. Рятувальники, в свою чергу, теж не втомлюються застерігати людей від спалювання сухих рослин. Щорічно у нас йде збирання урожаю. Після збирання урожаю люди в нас роблять перебирання в себе на земельних ділянках, часто нехтуючи правилами пожежної безпеки, нехтуючи екологією, тому що при спалюванні сухої трави, листя, виділяється такий небезпечний для людини компонент, як бензопірен. Бензопірен призводить до захворювань різного роду, потрапляючи в кров, в організм до людини. ДСНС розповідають, що спалювання трави може призвести до трагічних наслідків, адже люди самовільно влаштовують пожежу, контроль над якою не завжди можуть втримати. Коли люди спалюють суху траву, сухе листя, часто це буває так, що вони запалять оцю кубку з сміттям і йдуть собі швиденько додому, пожежа починає поширюватися, переходить на сусідні земельні ділянки, від цього страждає і урожай сусідній, страждають дворогосподарства, якщо пожежа була недалеко від дворогосподарств. Часто людська недбалість може призвести і до знищення або пошкодження лісових масивів. Часто в нас буває таке, що люди йдуть на пікнік в ліс, проїжджають біля лісосмуги, викидають бички, сміття. Це все теж веде до того, що починається пожежа, яка вже несе загрозу, як і просто, скажімо так, згорає суха рослинність, іде шкідливо для екології, так і для лісів, тому що це все може перекинутися на ліси, а лісові пожежі є дуже небезпечні, їх важко приборкати. Спалювання листя є прямим порушенням низки норм чинного законодавства, що тягне за собою накладення адміністративних штрафів. Щоб запобігти негативним наслідкам у вигляді пожеж, рятувальники регулярно проводять превентивні заходи з населенням. Ми проводимо рейди в сільських населених пунктах, ми проводимо рейди відповідно на полях при зборі урожаю, вводимо роботу в садиках, школах, проводимо з людьми. Навіть є в нас таке, що ми спільно з поліцією можемо накладати адміністративні штрафи від 3060 гривень до 6100-200 гривень. Є в нас такий штраф за спалювання сухої трави. Під час горіння гине вся мікрофлора, що приймає активну участь у важливих біологічних процесах. Проте, як показує практика, люди все ще не усвідомлюють всю шкідливість таких дій. На жаль, статистика говорить сама за себе. З початку року в нас вже виникло 735 пожеж в екосистемах. Причиною цих пожеж є людська безвідповідальність, недбалість.
Тож перед тим, як підпалити суху траву чи листя, пам'ятайте, що цим самим ви не тільки вчиняєте злочин, передбачений адміністративним законодавством, але й нищите природу та наражаєте на небезпеку своє здоров'я і майно.